Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Тригубова і наші гості сьогодні. Ганна Каськова, виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти, науки і молоді Миколаївської облдержадміністрації. Та Ірина Осауленко, начальник служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Говорити сьогодні будемо о дітях і згадувати, і говорити далі, як буде розвиватися події, про День захисту дітей. День захисту дітей. Для когось це таке свято, просто широке, красиве, ну, дуже добре, скажімо так. А для когось це просто день, і деякі батьки кажуть, от я таку чула думку, що ну навіщо такий окремий день? Тому що ми разом зі своїми дітьми кожного дня. Ми їх захищаємо кожного дня. Ми їх годуємо, навчаємо з ними і в свята, і в будні. І тому, ну навіщо нам ще нагадувати про те, що у дитини є своє професійне свято. А є батьки, які дійсно в цей день хочуть зробити для своєї дитини цей день незабутній кожного року. У вас є свої діти, у вас є сім'ї, у вас є професія, покликання якої у вас, Ірино Євгенівно, дійсно працювати з дітьми і захищати тих дітей, які потрапляють у складні життєві обставини, а ви працюєте в освіті і також захищаєте, тому що навіть найсама благополучна дитина, вона може потрапити у такі обставини, коли буде загрожувати її самооцінці. Не будемо говорити про загрозу життю, але все ж таки загрожувати її особистості, так, її розвитку. От що для вас цей день? Для кожного з вас? Ана, давайте. Я хочу сказати, що я, в принципі, на сьогодні, у 2014 році, не згодна з назвою цього свята. Да? Я коли вперше проводився в 1950 році, можна було сказати, що у світі взагалі була привернута увага до захисту прав людей і менше говорилось про дітей. Один із авторів конвенції про права дитини, журналіст, сказав, що за кожним словом конвенції це доля 100 дітей. І в більшій частині або померлих, або ті, які стали інвалідами. Тому 64 роки назад це було дуже актуально. Тому сьогодні родина, в якій батьки піклуються про дитину щодня, то ну про який захист йдеться, коли ми говоримо про умови, створення умов для реалізації прав дітей. От Ірина Євгенівна займається взагалі по роду своєї служби дійсно захистом, там, де права треба відновлювати, де треба створювати ці умови. Ми більше уваги приділяємо створенню середовища, де ці права можуть бути реалізовані. Тому для мене це дійсно сприйняття свята. Мабуть, більш привернення уваги там ще, де треба сконцентруватися, а в цілому я згодна з батьками. Кожний день для дитини повинен бути щасливим. А як ви відзначали, коли ваші діти були маленькими? Ні. Ніколи. День Святого Миколая, да, а День захисту – це такий же день, як і інший. Так, да. Одна думка, Ірина Вінівна. Ну, взагалі, дійсно, День захисту дітей – це такий день, коли є можливість привернути суспільство до проблем дітей. Тобто, якщо дитина дійсно опинилася в складних життєвих обставинах, у когось вона опинилася в складних життєвих обставинах, а хтось знаходиться в люблячому сімейному середовищі. Але ми не завжди кажемо про ці проблеми, з якими стикається саме дитина. Особливо звертаємо, звісно, ми увагу на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Адже вони позбавлені цієї турботи, сімейного затишку, любові батьків. І більше уваги ми приділяємо, звісно, цим дітям. А в сім'ї? В сім'ї, це звісно, свято, це свято. Так. І в кожній сім'ї може щось таке трапитись, і коли дитина опиняється в складних життєвих обставинах. Може бути створені найшикарніші умови, найсамі гарні умови, може бути ставлення батьків іноді дуже гарне, але якісь фактори ззовні цієї сім'ї можуть впливати на цієї дитини. Дитина може потрапити в насилля поза межами сім'ї, вона може потрапити і в недобре оточення середовища саме однолітків своїх. І це також треба привернути увагу до тієї проблеми дитини і допомогти їй справитись з цим, скажімо так, недугом. Да. У нас є номер телефону, ви вже його побачили на екранах, ми вас запрошуємо до обговорення цієї теми, і я бачу, що вже в мене такий горить вогник, і у нас є дзвінок перший.
Будь ласка, слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора, говоріть. Добрий вечір. Здравствуйте. У мене вот такой вопрос. У мене внучка посещает реабилитационный центр, необучаемая. Ей исполняется 18 лет, и вот эти дети, которым по 18 лет, кинуты на прозволяще, над ними издеваются. Такие радости над этими детьми делают, когда им 18 лет. Отмечают сколько лет. Вот для таких деток по 18 лет которым, чтобы для них что-то открыли, чему-то учили их, чтобы они были заняты, чтобы они не болтались по улицам. Спасибо. Да, я дякую за запитання, тому що якраз, скажіть, ну, по-перше, я почала начебто з того, що сама особисто з дітьми своїми не відмічала це свято, але я не вважаю, що його взагалі не треба відмічати. Якраз автор цього запитання порушує дуже важливу проблему – діти з інвалідністю. Да? От я розумію, що дівчинка, про яку говорила авторка запитання, потребує сьогодні набуття соціальних навичок і навчання саме в цьому. Якщо їй 18 років, і авторка сказала, вона необучаєма, да? Тобто навчати її якійсь певній спеціальності неможливо, але можливо її інтелект настільки збережений, що можна навчити робочій професії. Тому ми сьогодні говоримо про модель інклюзивного навчання. Взагалі, наприклад, закладами освіти зафіксовано звернення батьків 1054 дитини, з яких 22 перебуває на інклюзивному навчанні. Що таке інклюзивне навчання? Дитина з інвалідністю, але вона перебуває в звичайному середовищі. І половина з цієї цифри потім дітей або в інтернатних закладах, або, скажімо, на індивідуальному навчанні. Розумієте, майже пів тисячі дітей, які на індивідуальному. Якщо це на індивідуальному, вона бачить 2-3 вчителя, бачить маму і, мабуть, реабілітаційний центр. І все, це вся соціалізація цієї дитини. Але потім діти дорослішають і треба в житті чогось набувати самому. А що можна порадити? Тому що от є конкретна дитина, якої виповнилося 18 років, їй потрібно жити далі. Да, якщо збережений інтелект, ми можемо направити, навчатися робочій спеціальності. Це професійно-технічний навчальний заклад. І у нас деяких професійно-технічних навчальних закладів, взагалі там понад 100 дітей з інвалідністю. Да, але тут треба дивитися, що ця дівчинка може. Може вона малювати, може кухарити. У нас в училищі є група дітей, яких з зниженим слухом, але вони готуються бути поварами. Да. А куди звернутися? Ну, для початку можна. Давайте в департамент освіти, ага. Да, науки та молоді до нас, а ми вже потім будемо дивитися. Але я ще раз говорю. Адресу давайте скажемо. Да, ну, мій телефон 37-94-77. Да, і телефон відділу, з яких питань 37-92-99. Тобто, але я ще раз говорю, якщо дитина взагалі може навчатися, якщо не навчається, це вже по лінії соціального захисту, там є своя гілка закладів, своя мережа, яка допомагає таким дітям. Шановна пані, ну я ще раз повторюю номери телефонів, це Департамент освіти, науки та молоді, обласний, будь ласка, зверніться, тому що саме вашій дитині там зможуть допомогти. Ну, будуть намагатися, скажімо так, 37-94-77, це Ганни Леонідівни телефон, і телефон відділу, який займається цими проблемами, це 37-92-99. Будь ласка, звертайтеся і допомога надійде. Продовжуємо. Ще, так, ще продовжуємо одна ситуація, далі. Коли потребує захист дитина. Да? От сьогодні у нас у всіх школах існують, і навіть в дитячих садочках, існують психологічна служба. Тобто дитина потрапляє в ситуацію, коли потрібен супровід конкретної ситуації, коли її треба вивести з цього, або навіть батьки потребують консультації з боку фахівців. І це нормальне сьогодні явище, це практика взагалі світова. І тут я вважаю, що якраз ці служби теж створені для того, щоб допомагати дитині. Не треба чекати, коли буде статус скрутні життєві обставини. Просто якщо батьки вважають, що є, на ваш погляд, якась проблема, що або дитина замкнулася, або її відторгають оточуючі діти у класі, або її там не може справитися з якоюсь ситуацією. Навіть конфлікт з конкретним вчителем.
Це не обов'язково, це провина з вчителем. Так, склалися відносини, і їх треба скоригувати. І психолог, чи школьний соціальний педагог теж може скоригувати поведінку і вчителя, і дитини. Не треба замовчувати, треба працювати. Не спрацьовує колектив в школі. Знову ж таки, є департамент, є інститут післядипломної освіти, де лабораторія психологів, досвідчених. Вони можуть втручатися в такі ситуації, надавати допомогу. Безкоштовно. Дійсно, в кожній нашій програмі, яка присвячена от спілкування з начальником служби у справах дітей, з представниками департаменту освіти і області, і міста, ми говоримо про те, що ну чому так ставитися до того, що, наприклад, от не піду до психолога, тому що це страшно, це психолог, це вже якась у мене дитина це якась не така. Це не психіатр ще. Та й до психіатра також потрібно звертатися, тому що це лікар, який порадить, і лікар, який допоможе. Ну, але все ж таки таке ставлення, воно існує. І з Іриною Євгенівною ми скільки разів вже говоримо про те, що потрібно йти до служби не тоді, коли вже щось сталося, а коли ще тільки ці перші дзвіночки вони, і якщо вам щось не подобається дійсно у тому, що відбувається у вашій родині, прийдіть поговоріть, і все, нічого не буде, потім ніхто нічого не буде такого дійсно, робити. Дійсно, служба у справах дітей чомусь страшного. Так, страшні люди, які приходять і забирають дітей. Ну, так вже дійсно відбувається, оскільки відбувається позбавлення батьківських прав. Але є ще центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, в яких є теж освічені психологи, які можуть надати допомогу як дитині, так і родині. Тобто взяти під соціальний супровід або працювати кожним окремим клієнтом. Тобто звертайтесь, не бійтесь, ми завжди раді бачити на початковому етапі саме з проблемою як дітей, так і батьків. Давайте нагадаємо про завдання служби, так і що наразі для вас актуальне, яка ваша робота просто зараз? Ну, захист прав дітей будь-якої. Що стосується дитини, це, звісно, щодо служби у справах дітей. Або це захист житлових прав дітей, або це захист дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Тобто надання статусу, позбавлення батьківських прав батьків, а також і влаштування до сімейних форм виховання. Ми постійно проводимо пропаганду на те, щоб створювалися побільше прийомних сімей, щоб громадські не боялись брати до себе в родину саме дітей цієї категорії. І саме День захисту дітей в цьому році став таке популяризації саме створення прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. На базі дитячого будинку сімейного типу Ткачишиних на Бутома 7А ми в цьому році зробили таке свято для дітей. Ми запросили прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. І діти з цих сімей, які спочатку були в складних життєвих обставинах, потім вони потрапили до цих сімей і почали розвивати свої здібності. Вони показали свої таланти саме на сцені, на маленькій імпровізованій сцені, але з подальшим. Ми сподіваємося, що подальший розвиток цих дітей обов'язково буде. Крім того, вони показали свою творчість, яку зроблена руками. Це були і малюнки, і поробки з пластилину, бісеру та інше. І такі заходи дійсно привертають наше суспільство до проблем цих дітей, що ці діти є. І за ними потрібна турбота, і вони потребують обов'язково сімейного затишку. Дійсно, ці діти є, і з ними працює не лише фахівці служби, і батьки, які взяли на себе той обов'язок по створенню дитячого будинку сімейного типу, або просто прийняли створення прийомної сім'ї, або ж всиновили і удочерили дитину, але і працівники освіти. Так? Це класний керівник, це кожен вчитель, якщо ця дитина вже перейшла до 5 класу, так, і у неї багато вчителів вже. Проводиться робота, так, всіх навчають у педагогічних інститутах, так, там курс психології. Ті, хто закінчують, вони мають певні психологічні навички, їх навчають працювати з дітьми, але все ж таки, такі діти, так, вони звичайні, але
Водночас вони незвичайні, тому що у кожного за плечима така дорога, що не побажаєш і дорослому. І все ж таки, як правильно з ними працювати? От є, можливо, окремий курс, чи може в тому ж інституті підвищення кваліфікації вчителів навчають працювати з такими дітьми? Так, для того, щоб їх не виділяти, ну, не ставити окремо від класу, але все ж таки більше уваги, більше, можливо, якогось сприйняття чи, ну так, уваги дійсно до цих дітей, ну, до їх поведінки. Так, я хочу сказати, що окремих курсів, наприклад, класних керівників, наприклад, або вихователів, да, окремих, тобто якщо вчителі предметників, як правило, немає, але на кожному потоку, да, скажімо, предметників є обов'язково пари, які ставляться для предметників-психологів, які якраз говорять про, не просто говорять, а вони навчаються методом діагностування. Розумієте, класний керівник може побачити, що те, що його може стурбувати. Да? Він може дати як сигнал, як ситуацію, якусь фахівцю. Але він не навчений діагностичним методом те, що може зробити психолог. Ну, беремо саму страшну, саму складну ситуацію – ідеалізація суїциду. Тобто це тільки з'являється ідея про суїцид. Як може розпізнати це класний керівник або предметник? Да? Ніяк. Інколи дорослі говорять, я цього не переживу, я, мабуть, вмру. Да? Але при цьому вони не мають на увазі, що вони щось з собою зроблять. Да? А дитина говорить, я не переживу. І вона в буквальному змісті це може розуміти. Да? І отут якраз треба... Тому треба, щоб фахівець був зорієнтований і своєчасно займався цією ситуацією. Тому на цих курсах Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти йдеться в першу чергу про діагностику складних ситуацій, де потім буде працювати або соціальний педагог, або психолог. Наведу такі цифри. На 1 вересня у нас було 12 дітей, які не приступили до навчання. Протягом року вдалося повернути до школи тільки 2 особи. Розумієте? Ми з Іриною Євгенією аналізували цю ситуацію, там хто мігрував, хто ще якийсь. Але це питання, де не потрібна була психологічна допомога. Це питання, де втручалася міліція, що треба було розшук, або соціальний педагог, де оформлення документів потрібно. Тому це інші правові інститути підключалися, щоб відновити права дитини і забезпечити на навчання. Розумієте? А там, де це було з вини батьків, там вже служба з органами опіки ініціювала питання позбавлення батьківських прав, і батьки, вибачте за слово, бралися за голову, і дитина почала навчатися. Тому тут, ви розумієте, там, ну, просто класних керівників, як предметників, навчають діагностувати складну ситуацію. А далі вже цим займаються фахівці. Безпритульні діти. В 90-х роках їх було дуже багато. Ну, і всі ми з вами, так, шановні друзі, бачили їх на вулицях, їх було багато, дійсно. Хтось їм допомагав, хтось просто повз проходив. І, ну, так сталося. Зараз безпритульних таких класичних, ну, майже немає, так, тому що змінилася економічна ситуація, але все ж таки, знову ж таки, у нас зараз економічна, політична, десь в чомусь така криза, і є загроза, що такі діти з'являться. Вони вже з'явилися у тих регіонах, де зараз йде антитерористична операція, а у нас, ну, можливо, вони з'являться і в наших регіонах, тому що у батьків немає просто, не буде, немає, не може бути грошей для того, щоб ту дитину, немає роботи для того, щоб ці гроші заробити. І це приводить і до соціальних зривів в сім'ї. Що, яка профілактика існує? І, може, якийсь аналіз вже зроблений цій ситуації? Так, звісно, зроблений аналіз. В 90-х роках, звісно, багато дітей у нас ночувало і по теплотрасах, і на ринках, і скрізь вони були. На даний час таких дітей, які самовільно залишають сім'ю, це 19. Для області це невелика цифра, і вона стабільна. Із року в рік вони 19, так і є ці діти.
Що в нас змінилося? В державі створились спочатку притулки для дітей, де влаштовувались ці діти, а на даний час це центри соціально-психологічної реабілітації, де дитина, якщо опинилась в складних життєвих обставинах, або є загроза, тому що вона знаходиться в небезпечному середовищі, вона влаштовується до такого центру, і спеціалісти як центру, служби, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, працюють саме на повернення дитини в сім'ю. І, звісно, що працюють з батьками, соціальні працівники допомагають в матеріальному становищі, покращенні саме матеріального становища. Дійсно робляться виплати на цих дітей, на цим родинам. І, мабуть, батьки вже зацікавлені, щоб діти саме знаходились в сім'ях, відвідували навчальні заклади. От більше турбуються про дітей. І коли дитина, звісно, що вилучається з сім'ї, то батьки вже роблять все, ну не всі, звісно, що, але роблять багато для того, щоб повернути дітей до сім'ї. Катя, не повірте, знаєте, є дуже проста причина, тому що це явище майже зменшено. Да? Це застосування електронного банку даних. Це науково-технічний прогрес. А я вам скажу, так, коли в 90-х діти мандрували, то вони називалися там Петя, Васечкін, як завгодно. Да? І місяці потребувалося для того, щоб їх знайти. А от 19 дітей, вибачте, на російському мові, тому що синдром бродяжничества, да, у них є. Так, да. Є така... да. І діти знали, що поки їх скажуть, поки знайдуть, поки фотографії перейшлють, вони ще з того з місця збіжуть. Да. Сьогодні ідентифікація особистості відбувається протягом години. Якщо їх з потягу зняли, лінійна міліція, то вже особистість встановлена, поки він там перебуває. Тому протягом доби, якщо тільки дитину, вибачте слово, відловили, вже потім вирішується його доля. Тому тут якраз оце дуже... А другий момент, законодавча база змінилася стосовно функціонування притулків. Там було жорстко тільки до 3 місяців, а за 3 місяці ні суди не відбувалося нічого. Сьогодні вона більш гуманна. І більш гуманна робота правоохоронних органів. Все. От три, навіть не економічні умови, тобто більш жорсткий контроль з застосуванням технічних засобів і більш гуманний підхід з боку соціальних служб і правоохоронних органів. Майже звели на нівець це явище. Коли дійсно там от дитина мандрівник, так, йому хочеться кудись... Адреналінчику. Так, так, так. Але все ж таки є випадки там, де родина дійсно у таких вже скрутних життєвих обставинах, що ну, не побажаєш нікому, а більш того, якщо у нас зараз на сході таке відбувається, то це і загибель близьких людей. У нас є люди, які переїхали до нас зі сходу, є діти, яким потрібне навчання. От як з ними, ми знаємо, що їм допомагають, вони всі живуть і користуються соціальним захистом. З вашого боку, з вашої служби і освіта, як відбувається контроль за тим, щоб ці діти дійсно мали доступ до навчання, до нормального життя і вже дійсно жили так, як належне? 1686 дітей, це починаючи з дитячого садочку і закінчуючи ВНЗ. Це діти, які приїхали з Криму, Луганську і Донецьку, вони всі влаштовані в заклади освіти. Не всі на бюджетні місця, якщо це стосується ВНЗ, тому що були ті, які хотіли навчатися за профілем, і там вони навчались на комерційній основі, і тут теж вони тільки на платній основі, тобто, але це такі одиниці. Всі інші були влаштовані навіть у перевантаженні дитячої садочки, якщо за мікрорайоном це було зручно. Тому ця робота продовжується, і кожного дня ми відслідковуємо, чи є такі звернення. Є ті, які від'їжджають, і ті, які приїжджають. Тому підбираються зручні для родини умови. Для хтось навчання. Переїхав з прийомних сімей, з дитячих будинків сімейного типу, а можливо, неблагополучна сім'я, от виявилося, що вона неблагополучна, їй потрібна допомога з боку вже нашої Миколаївської обласної служби. Прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу саме з Луганської, Донецької області і з Криму також до нас не приїхала. Але дуже дійсно багато приїхало дітей з родинами. Але є такі діти, які, от, наприклад, в Южноукраїнському центрі соціально-психологічної реабілітації перебувають діти, саме спортсмени зі школи-інтернат, які залишили там батьків і на даний час знаходяться у нас в центрі.
Але вони постійно спілкуються з батьками, і інколи навіть в канікулярний період від'їжджають до своїх батьків, або батьки приїжджають і відвідують їх тут. Вони продовжують свої заняття спортивні. На жаль, є такі у нас по області два випадки, коли діти переїхали без батьків. І ми вже надали саме в Миколаївській області статуси дитини-сироти та дитина позбавлена батьківського піклування. Дякую, дуже швидко наш час промайнув нашої програми. Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Приходьте до нас ще, будемо говорити, будемо обговорювати актуальні теми сьогодення. Дякую вам і запрошую іще. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Кожна наша програма – це тема для такого, ну, собі, для думок, скажімо так, для думок потім. Давайте любити один одного, давайте в сім'ї створювати такі умови для кожного з нас, і для дорослих, і для малих, щоб дійсно сім'я – це була радість, радість для кожного члена сім'ї. І ще, дивіться нашу програму. Кожного вівторка шукаю батьків. Там є діти, яким потрібна наша з вами допомога. Наше добре слово, наша любов. Дивіться цю програму. І, можливо, саме та дитина, до якої прикипить ваше серце, вона стане тією єдиною кровиночкою, яка буде з вами все життя. Я бажаю вам любові і радості. І прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.